Привіт, друзі! Привіт! Сьогодні на вас чекає чергова велика порція цікавих фактів, якими ми з Алінкою готові з вами поділитися. Так? Так. Тож, давай почнемо. Алінко, тобі подобаються ляльки? Я люблю ляльки. Розкажи трішки про ляльки. Які бувають, що це за ляльки, які тобі подобаються? Мені подобається з мультфільму «Монстр Хай». Багато в тебе ляльок вдома? Ну, багато. А які ще ляльки тобі подобаються? Ну, мені подобаються ляльки, мені ніякі більше не подобаються ляльки. А була ти в ляльковому театрі? Так, ляльки. І що там показували? Що там за ляльки були? Там були ляльки з носків. З шкарпеток, так? І як тобі? Сподобались такі ляльки? Хотіла б собі таких ляльок додому? Так. А хотіла б ти грати якусь там лялькою в театрі цьому ляльку? Так, я люблю грати з своїм братом. Тобто ляльки тобі подобаються? І тобі дуже часто дарують ляльок? На день народження чи взагалі? Ну, так. Дуже багато у тебе ляльок. А як ти думаєш, а от є такі тварини, да? Вовки, хижі тварини, так? Як ти думаєш, полюбляють вони своїх дітлахів? Ну, я думаю, полюбляють. Бо вони ж хижі, начебто, так, там, ображають інших тварин, а своїх, як ти думаєш, вони долюблять, не ображають? Ні, не ображають, вони ж їхні діти. Ну, цілком з тобою згодна. Тож, я вам пропоную переглянути, як наш Вовчик буде розповідати про вовків, котрі люблять своїх дітей. Привіт-привіт! Як ви гадаєте, друзі, чи люблять дикі вовки своїх вовченят? А як же ж! Дикі вовки дуже люблять своїх вовченят. Але ж доглядають за дитинчатами не тільки батьки, а й вся велика родина. Тож вовчі дядьки та вовчі тітки по черзі доглядають малечу, коли татка з мамою немає вдома. Ось такий цікавий факт. Ну от і все. Бувайте. Алінка, а що ти зазвичай, коли гуляєш там, або відпочиваєш на атракціонах, полюбляєш ти їсти солодку вату? Так, полюбляю. А взагалі, як ти думаєш, з чого вона виготовляється? З цукру. От, власне, з цукру. А як, інша? Чому її називають цукрова вата? Або солодка вата? Тому... Можливо, це звичайну вату там притрушують цукром і потім якось її дають? Ні, тоді б її ніхто не їв. А чому? А з чого тоді вона виготовляється? Вона виготовляється з цукру та спеціального прибору. А як ти думаєш, що цукрова вата, вона не шкідлива? Шкідлива. Дуже шкідлива. Ну, напевно, вона шкодить зубам і... Так. А ще, що ти знаєш про цукрову вату? Вона буває різних кольорів. Рожева буває, синя, я бачила, і білу. Так, це до цієї цукрової вати додають, напевно, різноманітні такі от барвники. Так, так. А тобі взагалі цукрова вата до вподоби? Тобі її їла і їла, так? Да, їла і їла. Тож, а хотілося б тобі дізнатися взагалі, що і як її виготовляють, і звідки вона походить, ця цукрова вата? Так, цікаво було. Тож, я пропоную і вам, і нам разом дізнатися, що вона за цікава солодка, або, як її називають, ще цукрова вата, з нашої наступної рубрики. Хто з нас не ласував величезною цукровою ватою? Цей продукт існує вже понад 600 років. Спочатку це були ласощі для людей вищого стану. Перші виробництва вати займали багато клопоту, адже виготовляли все вручну. Тож і вартість цукрового дива була не кожному по кишені. Вже наприкінці 19 століття винайшли апарат для виготовлення вати з цукру, а вже згодом набула популярності серед усіх верст населення. Сьогодні солодка вата продається не лише на свята та на ринках чи ярмарках, а і просто серед неба. Під час прогулянки можна поласувати цим смаколиком. Називають цей продукт по-різному. В Італії – цукрова пряжа, у Франції – борода дідуся, а у країнах Азії – волосся бабусі. Алінка, а як би ти назвала цей продукт?
борода дідуся, волосся бабусі, там цукрова вата, чи ще можливо мені, якось? Мені, ну, здається, що борода дідуся найсмішніша. І вона, напевно, схожа на бороду дідуся, вона така от пухнаста. Пишна. Так, пишна і така велика, тільки що ще липка. Я б не назвала бороду дідуся липкою. А як би ти назвала цю от, солодість? Я її б назвала... Можливо, якась повітряна хмара там, або ще якось так, солодка хмара? Ні, цукрова хмара. О, ось уже новий в нас виріб, запатентуй його тільки. Тільки виготовуй, тобі треба зараз скласти якийсь певний рецепт і видумати якусь певну таку собі штуку. А як ти вважаєш, а цукрову вату взагалі тварини полюбляють їсти? Ні, вони не полюбляють солодощі. Взагалі, думаєш, не люблять? Ну, не знаю, у мене котик, він цукерки, наприклад, він ласує. Не знаю, можливо, цукрову вату, напевно, б їв. Я не знаю, я таких котів зовсім не знаю. А твій котик чим харчується? Що він полюбляє? Солодке взагалі не їсть? Ні, він їсть рибу, м'ясо. Ну, напевно, всі котики полюбляють їсти рибу, м'ясо, ну, здебільшого рибу, напевно, так? І сьогодні ми дізнаємося про ще нашого одного такого представника породи кошачих, точніше нашого котика, з назвою Селкір Крекс. Тож, давайте переглянемо, що це за порода котиків. Котиків з незвичною назвою породи Селкірк Рекс називають по-різному – пудельки, овечки, ведмежата і все через їх кудлатість. Ці забавні та смішні тваринки не залишають байдужими нікого. Селкірк Рекси мають податливий миролюбний характер і дуже прив'язуються до людей. Кішки цієї породи рухливі, спритні, стрибучі та грайливі. Однак, незважаючи на свою жвавість, рідко порушують порядок у будинку, мають тихий голос і охоче гуляють на повідку. Ну, як і виявляється, будь-які коти, і в тому числі наш Селкірк Рекс, він є бешкетником. А до речі, Алінко, а твій кіт бешкетник? Так, бешкетник. Що він бешкетує, як він? Він на вулиці пригає, він то йде туди, залазить на дерево і ще кудись. Тікає, ховається і бешкетує. Всі коти-бешкетники. Ну, тож, на цьому ми маємо завершувати нашу програму. Іти виховувати своїх котиків, щоб вони не бешкетували і взагалі нас слухались. Або погратися з котиком варто, або вигуляти котика. Ну, а далі вас чекає цікавий мультфільм. А ми вам говоримо, бувайте! Бувайте! Thank you.